Та ні, ой-ой-ой, іде. Не спіши, не спіши тільки. Дивіться, друзі, скільки тут риби, просто, і вона здорове. Що там? Ой-ой-ой. Клас, оце хороший. Та це не козел, друзяк. Так, ну я не спішу. Нічні. Всім привіт, друзяки. Рибалочка вечірня з Пашей. Привіт. Коротше, дощ іде. Дивіться, зараз ми перевіримо з ним, чи клює риба в дощ. Приїхали на місце. Ну, вже всі по відео знають, де це. От, речей, бачите, по мінімуму перебрели. Дощ іде. От, рибаки воно там на драча лупашать. От, ну, спробуємо. Наварили гороху. Коротше, спробуємо щось піймати. Так що сідайте зручніше і всім приємного перегляду. Ну що ж, прикормка. Дивіться, друзі, наварив гороху, ще свіженький. Добавив туди пачку сухарів. Ось така вийшла краса. Класно, мені подобається. Зараз додамо ще щось туди з прикормки, мабуть. Ще в мене є отака, дивіться. Ось, міласа, шоколад. Спробуємо ще її, і буде круто. Добавив макушки. Вон, бачите, що виходить. Добавив міласа цієї. Запах такий шоколадний, я вам кажу. Дивіться. Чудо-прикормочка. Ще добавив фанатик шоколад туди. Ну, небагато. От. Коротше, прикормки багатенько. Можна тепер кормити. Повинні прийти лящі. Клас. Зараз, друзяки, кинемо ехолот, подивимося, чи є взагалі риба. Мужик поки там ото на драча, то нічого не бачили, щоб витяг. 10 метрів риба є. Ну бач, вона в толщі води. 10, а то там яма. Недалеко взяв, закинув. Ось 7,7 метрів. Ну риба є, ну в товщі води. Ось, на дні немає. Бачиш, я ближче підвожу, ось 8, ось бач, яма. Ось прям яма. Так, походу, там, блядь, такі стаї, дивись. Да, дивіться. Там капець. Просто капець. Ось чуєш, дивись, ось сюди кидать, ось просто недалеко, ось. Да. Ось, ось. Да. Тут яма якраз, і вона там стоїть, просто. Сім є, да. Дивіться, друзі, скільки тут риби, просто, і вона здоровенна, воно, капець. І опять вона зверху, вона тупо зверху, Паш. Зараз спробуємо трішки закормитися, от, і будемо пробувати ловити. Риба є, треба вміти її ловити. Перша покльовка і карасьйо. Карась, 15 метрів від берега. Ні, ну нормально, чуєш, він тебе зразу клюнув. Без закорму навіть. Без. Так, з оснастки в мене буде патерностер, звичайно. Так, от такий жмуточок, бачите, буде черв'ячка. Повідець десь сантиметрів 80. Також буду в кормушку. В кормушечку буду додавати от такі ось куколки. Як бачите, вже закину. Зараз будемо тримати темп лову і чекати. Дивіться, оп, як загиба. Карась, так? Да? Ні, козли. Ти думаєш? Да. Ну, не знаю. На патерностер, так? Да? О! Ну це вже карась, чуєш? О, це батон? Чи ні? А це батон ще. Це лапоть. Да. Да? Класний. Ух. А ти казав, що нема. Ну що ж, перший. Оце хороший. Оце хороший клюнув. Бачите, дощ. Якраз перевіримо, що клює в дощ. Так, да, це, кстати, непоганий карась. Опа, да. Ой, хороший. Дивіться, оце лапті. Мені таки нравиться ловити. Знову перезакинув. Паша попробує зараз цей, щоб була вспливати. Ну, щоб спливав гачок. Поцепив.
От. Короче, експериментуємо. Кажу, щось так легко тягнеться, а він всплив. То саме він? Ні, це козлик, прикидив. Оце вже підійшли козлики. Друзяки. Дивіться, козлики підійшли. Козлик. І вже, ну так. Да. Ну ми таких будемо відпускати, так? Да? Ну ми там. Нашу... Дивіться, воду забирають, як фух, як пішло. Течія. Дощ такий. Не туж приємний. Ну течія, зараз хоч би зацепів не було. Тягне капець кормушку. Тримаю темп. От. Десь приблизно 3 хвилинки. Продовжуємо такі ось черв'ячки і чекаємо лящика. Якщо була покльовка, вроді би непогана, підсікаю і нічого. Ну скльовано. Не знаю, чого воно не засіклось. І гачочки такі маленькі. От, я кидаю далі, ваша недалеко від берега. Поки так, дощ цей вже задовбав. Тут, мабуть, невеличке, друзячки. Ага. О, це тетя Плотва, чуєш, прийшло. Дивіться, яка. Ну така непогана розмір, чуєш? Густерочка, да? Или козлик. Там, може, да, козлик. Да. Ще раз таки попробую. Значить, хлящик скоро підійде. Болезнь, да. Так, і в мене щось клюнуло. І щось... Ну, поки не зрозуміло. Наверно, козлик. Знову козлик. Ага. Такий, як у мене. Ні, трошки більше. Ну, такий, як я ото витягнув. Паша гадає, що ну, там. Ну, по-любому щось таке. Ну... Ні, ну ударило нормально, я бачу. Хорошо там. Дивись, що воно. Ой, в мене клює, диви. Ого. Що там? Ой-ой-ой. Блін. Та обережно, обережно. Коксака в мене то, звісно, є. Та ти витягнеш його, витягнеш. Так? Да? Так, да, давай, потихоньку. Ні, потихоньку, не спіши, не спіши. Чуєш, ти його витягнеш? Так, да, так, да, так. Да. Не спіши, не спіши, не спіши. Все, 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 есть. Есть, есть. Оце лящ, ёлки-моталки, диви. И вблизи, чуешь? Класс, оце хороший. О, оце кабан, блин, классно. Оце классно. Так, я, ну у меня козлик ваш. Це, бачиш, це знак того, що вони тут є. От, є, бачите? І недалеко, і лящука такий класний. Оце да. Паша красавчик. Ну, підійшли козлики, це значить, що лящ крутиться. Він підійде. Ну, бач, козлики. Це добрий знак. Це вони є там. Так, і в мене клюнуло щось, друзі. Я думаю, козлик. Козлик, да? Ну, впирається, як карась. Вроді б то. А ні. Ти понял? Пішли козли. Козли поки пішли, друзі. Дивіться, Паша витяг ось. Одна луска осталась. Ну це хороша, диви. Угу. Ну, ще я луска не знаю. Оп. Ну, виходить, я мог його да, я да, трошки да, крючком. Да. Дивіться, яка здорова. Ху-ху. Все, думаю, там... Друзяки, у мене очередний зацеп. Просто, блін, капець, ще любима кормушка. Йой-йой-йой, диви, що творить. Ні, якщо він, то ну, трошки поменше. Либо ну. Карась хороший. Пишіть в коментах, що... Ні, ну нормально б'є, диви. Ні, зараз не б'є, а то поначал. Ні, зараз вже щось не б'є. Ну, сразу... значить цей ну, підлящик. Ну, воно зразу не чуть. О, я бачу, воно вже плавнічок. А, та? Ні, ну, розумієш, воно так... Прям такий. Ні, ну, бачиш, козли крутяться. У мене сходу за Пашою клюнув. Ну, трошки більше. Трошки більше, так. Да. Це такий. Така пульсивна. Побільше, ну, ще козлик, так? Да? Але козлик. Ну, сходу, так, да, в тебе клюнув? Сходу ж кулю. Да. Ой, у мене, дивіться, дивіться. Опа. У мене клюнуло.
Карасьон, да? Так хороший карась, чуєш, блін, ого. Ого. Дивіться, який карасьон. Це рибалка. Мел. Друзі, синець. Я думав, цей, ну, кстати, розмір класний, Паш. Чи поняв, блін, трошки підмотав і то фух, удар. Ану. Дивись, як зимно. На то щось дибало. Блін, ну йде як наче він. Либо якось щось перекрут, либо він. Ну важко, да, йде? Да. Треба прикормку закрити. Погрону, щось таке подозріння. Ну йде важко. Та ні, не спіши. Походу багрону. А ні, не багрону. Та ні, ой-ой-ой, іде. Не спіши тільки. Ти туди? Так, да, я сюди вправо. Дивіться, який. Ох, красень. О, що значить закормив. Опа, є. Клас. Лайкосик. Так, і в мене воно. Щось маленьке, звісно. Не таке, як у Паші. О, бачите, мілкий. Друзі, такі ми відпускаємо. Опа, пливи. Чекай, виходить 15 метрів розправи. Хоча, навіть, ні, мені на 20. Як клювало тільки, що ти. А то ти? Ось, опять, є. Є? Да, впирається. Опять підкрутив сильно, ого. І пішла жара, да? Воно, блін, отрабатує. А ні, карась, да? Карась, блін. Карась. А впирався ж поначалу. Ні, хороший карась, Паш. Ну, да. Це такий. Ті ж лапті такі. Або карась. Так. Да. Але щось так упирається, капець, дивіться. Ну це підлящ, чуєш? Це ж більше. А? Оп. Так, да, цей трішки більше. Ну підлящ, так? Да? А, єс! Поки розмір такий самий, не збільшується. Прикормки, бачите, скільки залишилося. Вже закормили там. Можна було, як кажуть, свиню викормити, а ми, блін, лящів кормимо. Ну нічого, ні, нормальна рибалка, в принципі. Сказати, що краще в дощ клює, то ні, так же само. Дивіться, скільки води дали, ух! Я думаю, зараз нас тут підтоплює. Зараз буде нас підтоплювати, це точно. Ух ти, який біленький, так? Да? Угу. Козлики. І на кукурузу, так? Да? Так, да, на качанчик. Ух ти. Знову пішов дощ. Це просто, що сьогодні за погода? Це коли ми так останній раз були? В дощ? Такий я не пам'ятаю. Палатки, да? Палатки, так. Знову козел цей. Да. Ну, да. Давай зови лящі. Так... Як загіба, дивись. Ух ти, йолк. Ні. Нема? Та є, щось не вивезли. Ні, нема. Блін, агнуло. Капець. Нарешті дочекався покльовку. Козел. Ууу, нарешті. Та це не козел, друзяк. Так, ну я не спішу. Давай, потихесенько. Іди до бухти. Ну це лящ чи ні? Так, це походу так і не. Хух, єсть, друзяки. Вечірній лящ. Клас. Бачите, вже пів на дев'яту. Вже так посіріло конкретно. Та ні, не мамонт. То сам, так? Да? Так. Не мамонт, ну. А, та ні. Ні, ну хороший все равно, Паш. Чи тут? Угу. Це такий достойний. Угу. Опа. Зараз вам покажу ближче. Дивіться. Ой, хороший. Мале, друзі, дивіться. Ех! Видно.
Та ні, то він і був, він збирав. Дивіться, який. Ух! Ух! Хороші, хороші. Нічні. Нічна. Нічний лящик, друзі. Красавець. Нічний козлик. Зацепився бевета. Що, друзі, вже повністю стемніло. Сидимо. Ось. Ну, як бачите, лящі трішки прокльовують. Але пару, да, таких нормальних розмірів, а то маленькі. Маленькі вже викидаємо. От. Ну, так, бачите. Темно. Де? Нічний лящик. Ой, хороший, хороший. Клас. Опа. Не знаю, видно вам, друзі, чи не видно. Але це але щось іде. Та ну чуєш, нормально, Паш. Я б сказав би хороший. О! Ага. Та тише ти, тише, тише. Не треба портити апаратуру. Та нормально. Нічні лящі, друзі. Ой, клас. Такий опирається, як більше. Та ні, такий же самий. Такий же самий. Зараз я його сюди доведу. Давай. Лящок. Ой, хороший. Стоп, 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 стоп. Не надо. Не надо. І пішу. Ні, непогано. Ну непогані розміри, чуєш, диви, всі такі клюють. Друзі, буду пробувати на хробака. Черв'як закінчився, будемо на ньому пробувати. Оцей, як бачите, поменше. Поменше. Все одно. Ну так. Да. Ти включаєш свій? Все, друзяки, будемо шабашити. Отака рибалка вийшла, клас. Тому ставте лайки і чекайте нових відео. Пока-пока.